Сьогодні у випуску у священника знайшли цілий арсенал зброї. Перекинувся на авто і залишився неушкоджений. Встромив ножа другові прямо в спину. Ножем у спину. У Луцьку масова бійка в дворі завершилася страшними травмами. Під час розбірок п'яний 15-річний підліток прямо у спину встромив ножа 21-річному лучанину. Потерпілого негайно доправили в реанімацію, а от нападника затримали на місці. За цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Луцький міськрайонний суд обрав зловмиснику запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. В кюветі. У Ківерцях на трасі Луцьк-Маневичі авто раптово злетіло з дороги на узбіччя та перекинулося. Відео опублікували в інстаграм-спільноті. За інформацією автора, в автівки, ймовірно, лопнула задня балка. На щастя, серйозних травм ніхто не отримав. Звіряче виховання. У Володимирі-Волинському відчим, караючи 13-річного пасенка за непослух, нещадно побив його гілкою з дерева. Дитина нібито поцупила гроші, мати його попарила кропивою, а батько завдав кілька ударів гілкою від дерева. В дитини був побитий живіт, спина, ноги. Експерт визначив, що дитині нанесено мінімум 20 ударів. Дуже багато було порізів по всьому тілу. Нині батькові вже повідомили про підозру. Щоправда, за таке жорстоке виховання йому загрожує хіба що штраф або громадські роботи. Бізнес на наркотиках. У Луцьку викрили пару торговців амфетаміном. 38-річний чоловік та 35-річна жінка заробляли тим, що збували психотропи на території обласного центру. Ще одного наркобізнесмена затримали у Нововолинську. Ним виявився 39-річний місцевий. Нині за обома фактами триває слідство. А на автодорозі поблизу Рожища поліцейські думали, що натрапили на закладчика, а виявили священника, переодягнутого в жіночий одяг. На чоловікові були лосини, ковтинка та балетки. Що ви тут робите? Так, зайшов це, по нужді там. По нужді? А на що ви вдіваєте жіночу одежу? Де ви проживаєте? Це конфіденційна інформація. Що робить біля дороги та ще й в такому вигляді, правоохоронцям пан отець пояснити так і не зміг. А ще в одного священника, але вже з Львівщини, волинські поліцейські знайшли цілий арсенал. 47-річний чоловік купував травматичну та газову зброю, переробляв її на вогнепальну і продавав. Було проведено ряд обшукових мероприємств на теренах Львівської області, внаслідок чого також вилучено і декілька, скажімо, видів вогнепальної зброї, боєприпаси і інші речові докази. Виявилося, що раніше чоловіка вже двічі притягували за аналогічні злочини. Яке покарання понесе він цього разу, вирішуватиме суд. Загрожує йому до 7 років за ґратами. Трагедія на Зебрі. У Луцьку на вулиці Ковальській легковик збив батька з двома дітьми 9 та 5 років. Сім'я якраз переходила дорогу на нерегульованому переході, коли на них налетіла автівка. Усіх трьох з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Один хлопчик нині знаходиться у важкому стані. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкція цієї статті передбачає, зокрема, до 8 років позбавлення волі. Невидиме кільце. У Луцьку легковик на шаленій швидкості пронісся через дорожнє кільце, збив огородження і злетів у кювет. Інцидент зафіксували муніципальні камери. 30-річний водій дивом не отримав серйозних травм і не потребував шпиталізації. В крові щасливця виявили 2,3 проміли алкоголю. Авто у вогні. Поблизу Горохова ні з того, ні з сього загорілася вантажівка. Вогонь охопив моторний відсік і перебрався в салон. Попри те, що рятувальники прибули за 7 хвилин, полум'я встигло практично повністю знищити машину. Невловимий байкер. На Ковальщині поліцейські помітили трьох мотоциклістів, що сіли за кермо на підпитку. За одним довелося влаштувати справжню погоню. Врешті порушника таки наздогнали. Разом з друзями він тепер розділяє не лише чарку, а й ряд адмінматеріалів.
І наостанок, придивіться уважно до цих осіб. Вони перебувають у розшуку за різного роду злочини. Якщо ви що-небудь знаєте про цих людей або маєте інформацію про їхнє місце перебування, негайно зателефонуйте на лінію 102. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Підпишіться на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.